За столом у дворі однієї з багатоповерхівок в Саксаганському районі кипить напружена робота. Невеликий колектив бабусь-волонтерок власноруч створює те, що вже зараз користується шаленим попитом на передовій. Мова про теплі шерстяні шкарпетки для армійців. Цьогоріч Тетяна Михайлівна разом з подругами вже зв'язала таких не один десяток пар. Щоб захисникам нашим було тепло, щоб вони повернулись скоріше додому, щоб швидше була перемога. Методика народна і давньошня, так сказати. Наших дідів. Методика, так. Бабушек. Уже пар 70. Ну, це ми всі, наша команда всі зв'язали. 70 пар уже. Для жінок – посильний вклад для наближення майбутньої перемоги. А ще й спосіб відволіктись від негативних думок – фізична та розумова активність, розвиток дрібної моторики, обмін новинами та живе спілкування. Тому що так хочеться, щоб була побіда. Валентина Миколаївна має свій фронт роботи у батальйоні в'язальниць. Розпускає старі речі і шерсті, і потім мотає з них окремі клубочки. Вже за деякий час їх використають за призначенням і створять нові й нові пари теплих шкарпеток. Найпопулярніші розміри – з 41 по 43. Це не важко, це не важко. Це, як ото кажуть, є моторика, це навіть дуже корисно цим займатися. От у кожного є такі речі. Ось у мене теж внучки всі повиростали, а повиставались такі шерстяні, гарні і костюмчики, платічка, все. І воно вже кому роздали, а кому таке сталося, ми його беремо. Ось у нас теж десь було, ось таке теж поприносили дівчата. Кажуть, внуки виросли, а воно шерстяне, вже його вдівати не хочеться, бо воно вже таке заношене, знаєте. Всього за час повномасштабного вторгнення Росії ветерани Саксаганського району вже створили близько 500 пар шерстяних шкарпеток різної кольорової палітри. Але такі теплі та з частинкою душі та серця людей, які їх в'язали. Із настанням осені волонтерки-пенсіонерки прискорюють темп робіт, аби встигнути максимально до морозів. Це дуже відповідально, по-перше, що це роблять все люди, наші пенсіонери, які активні. Тому ми якби цих людей зробили таку акцію «Тепло нашої душі». Бо кожен носочок – це вкладається частинка душі. Це їхнє серце, їхнє розуміння, їхні руки. Ветерани Саксаганського району закликають всіх небайдужих містян у всіх районах міста долучитись до такого народного флешмобу – зв'язання теплих шерстяних шкарпеток. Адже настання осінніх, а потім і зимових холодів не мають стати на заваді армійцям у боротьбі з підступним ворогом. Олександр Фефілатів, Олександр Довженко, Перший міський.